Всім привіт! Готуємось до сна разом! Як запам'ятати, які звуки є сонорними? В минулому відео ми вже вчили, як запам'ятати дзвінки звуки, а сьогодні будемо вчити, як запам'ятати сонорні звуки. Дуже просто. Є одна фраза, яку потрібно лише запам'ятати. Ми винили рій. Якщо ви виділите всі приголосні з цієї фрази, вони будуть сонорними. Просто запам'ятайте це. Ми винили рій. Сонорні приголосні. Сонорні звуки. А щоб знати більше секретів і лайфхаків, підписуйся на мій інстаграм, на мій тікток позна і готуємося до сна разом.